Військовослужбовець 54-ї окремої механізованої бригади отримує від волонтерів буржуйку та продукти. Шикарна печка, шикарна. Ребятам будуть в домах, в яких нету печек, поставимо туди буржуйку і буде отаплюватися дом. Либо поїдуть на позиції в якийсь із бліндажей. Чоловік показує, як готують їжу захисникам та де вони харчуються. Здесь мы готовим кушать для того личного состава. Баллоны мы, естественно, заправляем в Краматорск, Славянск. На этой печке готовим. А тут у нас вот полетели первое, второе и, естественно, мясо. И я еще раз повторюсь, но в сравнении с 2014-2015 годом снабжение по продуктам и обеспечению намного-намного лучше. За словами військовослужбовця, одна із нагальних потреб у них – це транспорт. Не так давно, где-то около полтора, ну, може, даже недели три назад, прилетел в угол снаряд дома. И машину, которую мы собирались восстанавливать, там нужно было только раму поменять, и вообще уже ничего не поменяешь, ничего не сделаешь. Вот такой расходник. Росіяни обстрілюють Сіверськ, каже боєць, майже щодня. Обстреливают очень часто, но они настолько далеко, что они обстреливают минимум 152-м калибром, либо ураганами, смерчами. Ближе они не могут подойти, потому что мы их сдерживаем. Наразі у Сіверську, за словами начальника тамтешньої військової адміністрації Олексія Воробйова, залишається близько тисячі місцевих жителів. Я не скажу, что остались ждуны, потому что многим некуда ехать, у многих больные родители старые, и они просто не могут ехать никуда. Місцевий житель Олексій каже, не виїздить, бо має онкохвору дружину і переживає, що у його дім зайдуть мародери. Ми живемо без світла, газу, води, без отоплення. Звісно, там говорять, життя дорожче. Ну, тоже, если мне вот 70 лет, я 50 лет из них проработал. И тут шмаркач какой-нибудь заберет все мое нажитое непосильным трудом. Я строитель. Я весь этот город построил. Мне сейчас, конечно, больно смотреть, как он разрушается. Пошкоджені будинки багатоповерхівки без шибок та дверей. Вулиці Сіверська порожні. Зруйнували росіяни сучасний спорткомплекс із басейном. Пошкоджений обстрілами і Сіверський професійний ліцей. На його подвір'ї на постаменті вцілів один із перших тракторів «Універсал». Його встановили на честь працівників сільського господарства понад півстоліття тому. Вікторія Олексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.